Юрій Чижмар, облитий кислотою чиновник, вперше після нападу погодився розказати на телекамеру власну версію злочину. Він зробив сенсаційну заяву. Заступник київського губернатора твердить, що постраждав не через ревнощі. У лікарні Чижмаря провідував Олексій Сімаков. Ось у цьому опіковому центрі Юрій Чижмар провів практично місяць. Спершу лікарі пускали до нього лише родичів. Днями його палату відвідали журналісти з кількох газет. І ось тепер ви побачите перше телевізійне інтерв'ю чиновника після нападу. Перебинтована голова та сліди опіків на шкірі. Заступник київського губернатора просить не показувати його обличчя зблизька. Йому нещодавно зробили складну операцію. У невеличкій палаті над ліжком іконка Святого Георгія. Подарунок від матері. Чиновник був у такому стані, що лікарі два тижні не пускали її до сина. Нині здоров'ю Чижмаря нічого не загрожує. Іноді він дивиться новини та читає Біблію, але не більше кількох хвилин. Його очі поки що не витримують тривалого напруження. Після кислотного нападу чиновник одразу побіг вмиватися. Це й зберегло йому обличчя. Я не відчув єдиного, що кислота залилася під капюшон, і в мене просто намок дуже сильно воротник. От. Він намок кислотою, я не відчув, він мені спалив тут задню частину, там, де робили пересадку шкіри. От. А передню частину я практично промивав її. Ось це місце, де пізно ввечері до чиновника підбіг невідомий та вилив в обличчя соляну кислоту. Чижмар запідозрив його ще задовго до нападу і готувався відбивати ножовий удар. Але щоб ось так, кислотою в обличчя, не очікував. Очі чиновника врятували окуляри. До свого під'їзду він добирався всліпу. У мене був спазм як в горлі, так і в носі. Я не міг дихати. Фактично втратив свідомість, упав. В якийсь момент появилося повітря. Я от закритими глазами пробіг через весь парк. Я пробіжав закритими очима до дверей, закритими очима відкрив код. І я навіть сьогодні дивуюсь інколи, що я дивився, оглядав собі тіло, може, думаю, я не замітив ніде, ні побою, не вдарився, не підсховзнувся, щоб побити, ні поцарапався. Тобто пробіг як GPS-ом. За версією міліції, Чижмаря замовив міліціонер, у якого чиновник нібито відбив наречену. Сам постраждалий у це не вірить. Про замовника та виконавця вперше чує. Каже, нажив чимало ворогів, коли очолював Тернопільську область. Конфліктував з тамтешньою міліцією, яка нібито займалась незаконними оборудками. Кілька разів помічав, що за ним стежать. Версію про любовний трикутник вважає сфабрикованою, а кислотний напад – помстою через професійну діяльність. Навіть якщо вірити в ту версію, яку сьогодні виносить міліція, то людина повинна була цілий рік тримати на мене злість. Людину, яку я ніколи в житті не знав. Тобто в нападах, подібних нападах кислотою, як правило, обливають пари один одного. Це теорія криміналістики. Або жінка – чоловік, або чоловік – жінка, які один одного образили. Але якщо я пана Фесуна в житті ніколи в обличчя не бачив, пройшло вже майже рік часу, тримати таку злість до людини, яку ти ніколи не знаєш, ну, це для мене трошечки абсурдно. Нині справою займається столична прокуратура. Самого Чижмаря днями мають виписати. Лікарі кажуть, вже за кілька тижнів він матиме нормальне обличчя. Олексій Сімаков та Олександр Горнійчук, ТВІ.